Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. 18 березня у власній квартирі застрелився виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Владислав Волошин. Причини вчинку встановлюються наразі слідством. Порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з кваліфікацією самогубство». Аліна Коротич працювала в одному кабінеті з Волошиним. Каже, постійно спілкувалася. Востаннє бачила його в п'ятницю, не помітила нічого незвичного. Проте стверджує, на виконуючого обов'язки директора хтось стиснув і змушував підписати якісь документи. Все було нормально в п'ятницю. Я не можу сказати, що він себе вів як чоловік, який збирається покінчити життя самогубством. Він вів себе звичайно. Але, наскільки я знаю, йому поступали дзвінки, і він мені об цьому говорив. О том, что его заставляют что-то подписать, то, что он не хочет подписывать. И это длилось последнюю неделю. Співробітники комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» впевнені, що саме це послужило причиною для вчинення самогубства. Кажуть, ймовірніше за все, на Владислава Волошина тиснуло керівництво Миколаївської облдержадміністрації. О тому, що на нього давлять, знали багато. Тобто Владислав не був замкнутий, він, якщо щось не говорив, то людям, яким не довіряв. Річ йшла о легалізації аеровокзала, тих робіт, які построєні. Запитати, що з цього приводу думає голова облдержадміністрації Олексій Савченко, не вдалося, адже очільника області не було на робочому місці. Замість нього на питання журналістів відповідав заступник Валентин Гайдаржи. Посадовець стверджує, ніякого тиску не було. Спростовує інформацію про те, що Волошина змушував підписувати якісь документи. З Владом я спілкувався буквально в п'ятницю, проводили робоче совещання по сертифікації. Ніякого давлення на нього зі сторони облдержадміністрації не оказувалось. Нагадаємо, самогубство чоловік вчинив 18 березня в день. У сусідній кімнаті знаходилась дружина та двоє маленьких дітей. Волошин вистроював собі у грудну клітину з пістолета. Перші хвилини знаходження в прийомному покої, він успів самостійно сказати врачу-хірургу про те, що вистріл проведений їм самостійно. По зовнішньому осмотру було діагностовано огнестрільне пульове проникаюче ранення грудної клітки. Від сердечної недостатності больной скончався на столі. Владислав Волошин призначив виконуючим обов'язки директора Миколаївського аеропорту наприкінці 2017 року. Він – бойовий офіцер, колишній пілот штурмовика Су-25, учасник АТО, народний герой України. Під час війни на сході країни виконав 33 бойові вильоти. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Одягнули професорські мантії та пішли до школи. Студенти механіко-математичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського продемонстрували майстер-класи з фізики для школярів. Спортивна зала Миколаївської загальноосвітньої школи номер 3 стала місцем проведення фізичних дослідів. Студенти завітали не з порожніми руками. Вони привезли для школярів справжню лабораторію. Експеримент є частиною великого проєкту «Крок до науки». Мета проєкту – це пошук, розвиток і підтримка талановитої, обдарованої молоді. Для учнів підготували 7 локацій, на кожній з яких проводили різноманітні досліди та демонстрували наукові винаходи. Цей опит знаходиться в такій бутилочці. Тут є колбочка, яка наполовину наповнена водою, наполовину воздухом. І вверху ми можемо бачити трохи воздуха. Якщо ж ми нажмемо на бутилочку, колбочка впаде з-за того, що вода підніметься вище. Якщо ж ми відпустимо, вода стає на своє місце і колбочка підніметься вверх. Майбутні фізики та механіки продемонстрували школярам всесвітньо відомі колесо Франкліна, трансформатор Тесли, магдебурзькі півкулі Отто фон Герріке. У шкільній адміністрації розповідають, співпрацюють з університетом четвертий рік. Результатами задоволені. Нашим дітям це дає можливість поспілкуватися з студентами, з молодими вченими, побачити дійсно фізику як науку в дії. І найголовніше, я як вчитель цих математики зазначаю, вони побачать прикладну спрямованість математики. Студенти охоче беруть участь у заході, тому що отримують досвід роботи з дітьми. Студенти напрацьовують професійну майстерність. І в залежності від того, що буде в подальшому в їх професійному житті, вони ж мають займатися вже тим, що впроваджувати концепцію нової української школи.
Школярів запросили на 6-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля». Захід відбудеться 12 травня у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.